Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі, про те, як починалось повномасштабне вторгнення, яка ситуація була для ТРО, що у нас взагалі з силами безпілотних систем, про багато що будемо говорити сьогодні, бо є про що поговорити. А обговорювати ми все це будемо з колишнім командиром 110-ї бригади ТРО Запорізької області, екс-заступником начальника штабу командування ТРО Олександром Ігнатівим. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю, пане Борислав, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, на цьому тижні Україна пройшла рубіж в 4 роки повномасштабного вторгнення. Давайте трохи відіграємо історію назад. Ні, не просто перепишемо, а відіграємо і подивимося, що було тоді. Початок повномасштабного вторгнення. Де і як ви його зустріли, і що можете розповісти від себе, як командира бригади ТРО, і як би ви, до речі, оцінили роль ТРО в той час, їх вклад в оборону України, тому що у нас про ТРО якось підзабули. Так, пане Борислав, гарне питання. Початок повномасштабного вторгнення я зустрів в столиці, в місті Києві, проходив військову службу в одному із навчальних закладів, де готувалися офіцерські кадри. Звісно, про ТРО можна розповідати багато, але я спробую дуже коротко. Чому? Всі ми бачили, як стихійно самоорганізувалося ТРО. Чому я кажу самоорганізувалося? Тому що, так, звісно, до початку повномасштабного вторгнення в кінці 24-го року відбувалися певні події з розгортання сил ТРО, але ми знаємо, що на початок повномасштабного вторгнення це були бригади кадру, де по штату там було не більше 30 чоловік в бригаді, просто які підтримували, мали там відповідні плани для переходу на штати воєнного часу. І ми бачили всі ці безкінечні тисячні потоки черг людей, чоловіків переважно, але й жінок також, які вливалися в лави ТРО, які, зокрема, в Києві я особисто спостерігав на виставковому центрі, як прямо розсипом видавалася зброя, як роти в батальйонах ТРО, які мали би налічувати там 100 військовослужбовців, в них було і по 700 подекуди, це також мій особистий досвід роботи з ними. І все це, як ТРО розгорнулося на, в тому числі, тих рубежах, де вони зустрічали ворога. До 19 квітня я перебував в столиці і в тому числі займався ТРО, які задіювалися також для оборони міста Києва. Ми знаємо, яку роль вони зіграли в битвах за Бучу, за Ірпінь. Про це неодноразово в своїх виступах розповідав командир на той час бригади чорних запорожців, Слав'ян під позивним Олександр Вдовиченко, полковник. Тому, ще раз скажу, можна дуже багато говорити, але в цілому роль ТРО, я вважаю, це також вважає багато експертів, з якими мені довелося спілкуватися і в Національному університеті оборони України, в певних науково-дослідних інститутах того ж самого Національного університету. Вони всі одностайно вважають, що ТРО зіграло одну з ключових ролей, а саме прийнявши на себе також разом із невеликою частиною, відносно невеликою, Збройних сил України, вони дозволили зупинити ворога і тим самим забезпечили стратегічне розгортання Збройних сил на всіх тих напрямках, куди сунув ворог. Тому роль була неоцінена. Особисто я, звісно, що вже з 19 квітня займався безпосередньо бригадою ТРО прямо на лінії зіткнення, тому я знаю не зі слухів про подвиг цих всіх людей, які зупинили ворога дуже ефективно. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи правда, що на Запоріжжі саботувалося створення ТРО місцевою владою, яку поставив Деркач? Мені про це розповідало декілька людей, не зв'язаних між собою. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Наскільки взагалі, ну скажімо так, про це можна сьогодні вже говорити?
Борислава, я чув про такі певні події не тільки на Запоріжжі, але ну, я не думаю, що я можу говорити напевне, тому що я от розповів за Київ, і вже коли я прибув на Запоріжжя і почав керувати бригадою, ну це було не саме місто Запоріжжя, звісно, це була лінія фронту більше там 100 кілометрах від Запоріжжя на перетині адміністративних кордонів Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Смуга оборони була від Малинівки включно до Великої Новосілки, хто розуміє або може подивитися на карту. Але такі випадки мають місце. Я думаю, що це питання для розгляду правоохоронними органами. Погоджуюсь. До речі, моя служба ЗСУ теж почалась на Запоріжжя. Щасливе, Оріхів, Білогір'я, ну, в общем, той напрямок. Так, якраз от саме там. Скажіть мені, будь ласка, а як взагалі далі склалася ситуація для сил ТРО? Значить, ну це такий трохи мій особистий біль, і біль, напевно, багатьох тих, хто проходив службу і проходить зараз в ТРО. Це також і біль тих, хто проходить службу не в ТРО, але розуміє, що так, напевно, не мало би бути. Ну, в цілому, ви пам'ятаєте, які були наративи спочатку. Якось ну, з того часу, як почалася повномасштабка і ТРО виконували свої завдання, таке було наче розділення між ТРО і Збройні сили. Хоча ну, ТРО – це просто рід, такий самий, як сухопутні війська, там сили. ТРО – це легка піхота, правильно я розумію? Саме так, це легка піхота, стрілецькі батальйони, роти і таке інше. Вже пізніше трохи у нас почала з'являтися броньована техніка, але це була виключно трофейна техніка. Значить, тому якось був такий умовний розподіл. Людям доводилось пояснювати, ну, наприклад, з тими волонтерами, якими я комунікував, чи іншими людьми, які тим чи іншим чином були дотичними до нашої діяльності, пояснювати доводилось постійно, що ну, ТРО – це Збройні сили, не потрібно розділяти. Це рід Збройних сил. Але ця тенденція якось все-таки мала, мені здається, потім певні наслідки. Я можу від себе сказати, що в другій половині 23-го року почала вже так дуже видимо, помітно набирати обертів тенденція щодо підпорядкування сил ТРО до складу сухопутних військ. Тобто командування сухопутних військ, мені точно це відомо, робило все для того, щоб ТРО стало частиною сухопутних військ. Чому так? Я висловлю свої думки, але це не тільки мої думки, це також думки інших багатьох людей. Сили ТРО розглядалися як придаток до сухопутних військ, за рахунок якого можна було перекрити потреби в укомплектуванні підрозділів сухопутних військ. Про це йшли відкриті закулісні розмови, відбувалися події певні щодо підпорядкування ТРО у вигляді різних розпоряджень Генерального штабу, зокрема. Очевидно, на мою думку, така пряма зацікавленість в підпорядкуванні ТРО до сухопутних військ була на той момент саме в генерала Сирського, який був командувач сухопутних військ. Цю зацікавленість я можу пояснити наступною логікою. По-перше, відбувався вже тоді певний провал мобілізації, до якої сухопутні війська, звісно, що мають безпосереднє відношення, тому що структура ТЦК та СП, територіальних центрів комплектування, вона входить до складу сухопутних військ. Такі події я би ще розглядав як елемент конкуренції між командувачами окремих родів військ і сил. Ми знаємо, як ТРО дуже швидко розгорнулося, ми знаємо, який воно показало ефект, ми знаємо, які люди, які сили і засоби там з'явилися. І ну, це теж певний вид конкуренції. Повірте, оскільки прослужив в Збройних силах, завжди існував елемент, як конкурс на кращу роту, конкурс на кращий батальйон там, і так далі, тому подібне. Тобто все це відбувалось дійсно на конкурсній основі. І, мабуть, відобразилося і тут. Також я би це розглядав
саме бажання укомплектувати сухопутні війська за рахунок ТРО, це і в тому числі була там певна показуха результатів. Тобто, банально процент укомплектованості підрозділів це завжди було питання номер один, яке тому що укомплектування підрозділів це основний показник бойової готовності. І звісно, що цей процес також логічно треба розглядати як і обов'язок кожного командувача там чи командира, який відповідає за бойову готовність, а отже за укомплектованість. Тому тут пряма зацікавленість сухопутних військ була діяти саме так. Погано, що ця конкуренція, ця показуха, особливо яка притаманна й досі, я вам скажу, керівникам старої формації, погано, що вона є часто нездоровою та деструктивною, і особливо цей деструктив відчувається в умовах війни. Я вибачаюсь, фактично ми бачили, як ТРО перетворилися на структури, які стали донорськими для сухопутки. Я правильно розумію? Так, да, по суті, це так і відбувалося. Я би ще хотів зауважити, що провал мобілізації, який саме безпосередньо мобілізацією займалися сухопутні війська, це не провина самих сухопутних військ, не провина територіальних центрів комплектування. Це взагалі, якщо відкрити закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, то це чітко можна зрозуміти, що це провал вертикалі Верховного Головнокомандувача, тому що мобілізація – це про обсяги, про порядок і строки проведення, які визначаються президентом України в його рішенні. І це, от я вам зараз цитую норму закону. Керівництво мобілізації в Україні здійснюється Кабінетом міністрів України. До цього також має безпосереднє відношення і Рада національної безпеки та оборони. Знову ж таки, все це в вертикалі Верховного Головнокомандувача. І, як на мене, то, да, це були, напевно, непопулярні рішення, які не хотілося прийматися, тому що завжди рейтинги, напевно, переважали, ніж ті непопулярні рішення, які треба було приймати для порятунку держави. Пане Олександр, ви такий нудний, я вам поясню чому. Що ви, що генерал Кривонос, що генерал Наєв, ви всі кажете, читайте закон про мобілізацію, там все прописано, алгоритми, порядок, що хто повинен виконувати. Що ви такі нудні? Це ж цікавіше вийти, зняти відосик, там овації, принципове рішення, звільняю всіх військових, не тих, хто дійсно винний, а всіх. Наприклад, до речі, чому не було зроблено? Спіймали на хабарництві і корупції представника Слуги народу. Розпустити всю фракцію. Спіймали на корупції представника, наприклад, Офісу президента. Розігнати весь офіс. Ні, це чомусь не робилось. А от з військовими, будь ласка, і до чого це призвело, ми бачимо. Але, жарти жартами, ви праві на 100%. Закон виписаний для того, щоб його виконували і реалізовували. На жаль, що можна сказати, цього не сталося. Більше того, ті люди, які повинні були ініціювати, скажімо, всі процеси, а саме президент, він відсторонився. І сьогодні ми бачимо катастрофічну ситуацію з мобілізацією. Друзі, у мене у вас прохання. Я розумію, що може я комусь набриджу цим, але каналу потрібна ваша підтримка. Тому, будь ласка, не забувайте підписувати, ставити вподобайки, поширювати і коментувати. Це все потрібно. До речі, від ваших поширювань більше людей дізнається цю інформацію. Але напишіть ще, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля. Де ви зараз знаходитесь? Чекайте, або навпаки, наближаєте перемогу. І напишіть, будь ласка, чи стикалися ви в своєму житті з представниками ТРО? Чи захищали вашу громаду ТРОшники, чи може хтось з ваших близьких, рідних, знайомих в ТРО? Який досвід у вас є з комунікацією в ТРО? Напишіть, це важливо. До речі, на початку війни, я вам покажу, як є, я коли приходив до ТРО, мені казали, пане Береза, супер, все, черга, там все набито, але будемо намагатися. А потім казали, є команда, не акцептувати з вами, ви не зможете. Шукайте, там ДФТГ шукайте. І я говорю, так я ж от з вами, вибачте, є команда.
Я говорю, а звідки? Невже хтось з офіцерів? Ні, це з Банкової. Ось така цікава історія. Тож, як впливало політичне керівництво на військові дії, я бачив на власні очі. Але давайте трохи вбік. Під час минулого ефіру ви почали говорити про те, що ми, маючи значний передовий досвід застосування БПЛА, на жаль, втратили ініціативу перед нашими ворогами. Більше того, тоді глядачі написали, треба окремий ефір, розкажіть про це, що відбувається, чому так сталося і до яких наслідків це призвело на полі бою і для країни в цілому. Чи можете ви це прокоментувати? Так, Борислава, звісно, тим більше, як ви правильно підмітили під час минулого ефіру, я сам про це хотів я про це поговорити давно. Зараз, можливо, там з'являться багато скептиків, які почнуть розповідати, а чого ж раніше мовчав. Ну, знаєте, не знаю, чого терпів, мабуть. Це поки єдине пояснення. Що я можу сказати по безпосередньо моєї участі в розвитку, в спробі розвитку сил безпілотних систем, які на той момент вже було всім притомним зрозуміло, що без них ніяк, без них нікуди. Я раніше там розповідав про свій певний досвід, про те, завдяки чому саме 110-та бригада територіальної оборони утримала 50-кілометровий фронт спочатку, потім трошки менший, 30-кілометровий фронт. Так, це було завдяки тому, що використавши перший раз, налагодивши перший онлайн-стрім, ми забезпечили розвідку переднього краю, потім почали на ці дрони вішати різні боєприпаси, в тому числі саморобні, і нищити противника. Так ми успішно виконували свої завдання, сунули смугу нашої оборони бригади вперед, входили в контрнаступ, той, який відбувся влітку 23-го року, в тій ситуації, коли завдяки великим бомберам ми винищили всю техніку противника на відстань до 10, подекуди до там 12 кілометрів від переднього краю. Тобто ворог був там просто все, що було залізне і їздило, все було знищено. Отже, в грудні 23-го року мене перевели наказом командувача Сил територіальної оборони на вищу посаду заступника начальника штабу командування Сил ТРО. Ця посада була безпосередньо створена перед тим, як мене туди призначили, і ця посада була за напрямком розвитку безпілотних систем та радіоелектронної боротьби. Чому саме такий напрямок? Тому що навіть сьогодні ми спостерігаємо те, що безпілотні системи без взаємодії з РЕБом, якщо немає взаємодії, значить найбільші втрати своїх безпілотних літальних апаратів – це, на жаль, від свого так умовно дружнього вогню, невидимого вогню, який здійснює РЕБ. Це була одна із найголовніших задач, яку я ставив перед собою ще на посаді командира бригади. Для цього я створював на командному пункті спільну таку позаштатну групу. Ну, тобто, банально, якщо розповісти на пальцях, пояснити, це треба було створити єдину систему, коли летять наші дрони в ту сторону до противника, і РЕБ в цей час умовно виключається або переходить там на інші частоти, які не давить наші безпілотники. І в той же час треба було знайти той баланс, коли безпілотники противника мали би максимум перешкод від нашого РЕБа з метою, щоб не залетіти в наші тили, не вести розвідку там чи не бомбити наш передній край. 27 грудня за наказом командувача я прибув до командного пункту командування Сил ТРО. Там мене зустрів начальник штабу командування генерал Сапко. Сергій Станіславович в перший же день ввів мене в курс подій, справ, які швидко розвивалися. Значить, він мені повідомив, що на той момент вже була затверджена головнокомандуючим генералом Залужним доктрина застосування безпілотних систем. Це десь відбулося в кінці якраз також 23-го року, на початку 24-го року.
Я вважаю, що перебиваю вас. Я правильно розумію? Тож вже сили безпілотних систем тоді готувалися, а не це новинка, яку зараз от винайшли, все інше. Тож до цього вже готувалися, де це було запроваджено тоді, але реалізувати не встигли через звільнення Залужного. Так, я зараз от якраз про це, я бачу в цьому проблему таку. Так, я, звісно, точно знаю розуміння генерала Залужного, важливість розвитку таких систем. Я точно знаю про те, наскільки він критично може мислити, і ми зараз бачимо безпосередньо вчора, позавчора, що незважаючи на те, що він вже 2 роки посол у королівстві, він живе цим, він відкрив завод нещодавно, ми могли спостерігати. Тобто, я не пам'ятаю, в якійсь... В Британії це він спільний був на відкритті заводу, який відкрила Україна і Британія по спільному виробництву дронів. Так, саме про це я і кажу. Тобто, він та людина, яка могла передбачати наперед, яка гнучко мислила і, відповідно, бачачи перспективу, найголовніше, перспективи бачать, наприклад, всі, але ще й потрібні своєчасні рішення. І він ці рішення приймав своєчасно. Але чи мав він можливості їх реалізувати, от я зараз хотів би розповісти далі. Тому що, знову ж таки, продовжуючи, генерал Сапко мені повідомив, що є, я не можу зараз точно сказати, чи наказ письмовий, чи розпорядження, я впевнений, що все це лежить в архівах і, можливо, колись комусь стане дуже цікаво, це все може бути піднято і досліджено, що є наказ розпорядження генерала Залужного, яким передбачалося провести цілий широкомасштабний комплекс заходів по підготовці на базі саме Сил територіальних оборони 15 тисяч пілотів БПЛА для всіх Збройних сил України, не тільки для ТРО. Тобто, як головнокомандувач, він переживав за всі Збройні сили. Така задача стояла підготувати таку кількість пілотів, 15 тисяч, повторюся, до кінця 2024 року. Для реалізації цього проєкту були залучені серйозні, потужні гравці, стейкхолдери, як зараз модно казати. Командування Сил ТРО безпосередньо було організатором та головним координатором проєкту згідно цього замислу, яка мала створити відповідну базу підготовки і постачати мобілізаційний ресурс, тобто людей. Мінцифри до цього було залучено, і ви також мали можливість всі чути такі проекти під назвою як «Армія дронів» там і інші. Значить, Мінцифри в цьому сенсі мало виконувати функцію забезпечення рекрутингу через Дію, через додаток Дія. І також Мінцифри, як міністерство, це один із координаторів проєкту. Для цього був вже відібраний спонсор, який готовий був виділити 300 мільйонів гривень, я точно пам'ятаю цю цифру, на рік на підготовку цієї кількості пілотів, і це була Укрнафта. Кошти ці мав освоїти благодійний фонд «Повернись живим». Тобто до цих коштів військові не мали торкатися. І, зокрема, «Повернись живим» мав з цими коштами забезпечити проживання особового складу цих майбутніх пілотів, харчування. Також ми розуміли, що потужностей на той момент Сил ТРО не вистачало для охоплення такої маси людей для підготовки. І були, відповідно, проведені ряд домовленостей з цивільними школами безпілотних систем. Я так по пам'яті зараз скажу, це були такі школи, як Буревій, Крук і ще які, я вже там всіх їх не пам'ятаю. Я включився в цю роботу відразу після того, як генерал Сапко мене ввів в курс справи, прокомунікував особисто з кожним керівником того відомства або організації, про які я зараз озвучив. Все це зводилось до того, що ми мали зустрітися для підписання меморандуму. Цей проект меморандуму також розробляв особисто я там в співпраці з колегами, з юристами командування і так далі. Тобто, отаке було бачення головнокомандувача Залужного на той момент. Значить,
Я ще додам, що точно пам'ятаю, на цю зустріч для підписання меморандуму генералом Залужним був делегований його заступник генерал Майсюк. Я з ним на той момент безпосередньо особисто не встиг поспілкуватись. Вся моя комунікація відбувалася через його помічника. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, маленьке уточнююче запитання, враховуючи, що ви були на початку створення цих сил. Мавік – це весільний дрон? Я з цього приводу можу згадати історію, що перше моє знайомство з Мавіком відбулося ще під час участі в операції Об'єднаних Сил. Там був хлопчина з 24-ї бригади, який управляв цим Мавіком. Це було зимою, і він мені повідомив: класна в мене професія, закінчиться війна, піду знімати весілля, бо це зараз дуже круто і модно. Тому колись він був весільним дроном, мабуть, да. Зараз трохи інакше. Але повертаючись до нашої теми. Тож, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що генералом Залужним, тобто, була організована цілеспрямована робота, яка була направлена на досягнення важливого результату – нарощування переваги в повітрі малою безпілотною авіацією. Вірно чи ні? І чому це було так важливо саме тоді? Бо велика кількість людей про дрони тоді взагалі нічого не знали. Я ж пам'ятаю, збори на дрони майже не проходили нормально, люди не розуміли, що це. Це була саме та технологічна наша перевага, яку ми першими, я кажу про Збройні Сили в цілому, першими, на відміну від нашого противника, вивчили і почали ефективно застосовувати. Я повернуся знову ж таки до свого практичного досвіду, саме завдяки тому, що з допомогою певних цивільних шкіл, зокрема Марія Берлінська, я про це також раніше згадував, допомогла тоді бригаді, я зараз відповідаю за свою бригаду, і десь приблизно на кінець літа 22-го року в мене було в бригаді підготовлено близько 70 екіпажів дронів, і вони були забезпечені дронами, не по одному дрону, а там по декілька. Менше було дронів аутелища, там у нас були мавіки, матрикси потім пізніше з'явилися. Менше було дронів з нічним каналом бачення. Вони потім почали нарощуватись. Тобто я до чого? Я бачив весь передній край, кожен рух противника був мною, моїми розвідниками, всіми, хто керував боєм, помічені. Відповідно, ми могли завчасно бачити, розуміти, до чого готується противник, де він накопичується, на якому напрямку він хоче там певні дії робити. Ми працювали на випередження, наносили їм нормальне вогневе ураження, знищували їх, і поступово бригада ТРО з приданими підрозділами, це була селена сила, я вам скажу, більше 12 тисяч в період літа 22-го року в мене було в підпорядкуванні. Ми посунули лінію фронту, не маючи там багато танків, не маючи багато артилерії, а саме завдяки дронам, завдяки скидам, потім які підбились, завдяки великим бомберам, ми посунули ще до контрнаступу великого лінію оборони на 5-6 кілометрів приблизно в різних місцях. Тому звісно, що генерал Залужний це все бачив. Він неодноразово працював і на передньому краї, він отримував всю цю інформацію, і в тому числі від мене, коли ми почали застосовувати важкі бомбери, я розсилав результати. Тобто, він чітко розумів, для чого це, і працював на випередження. Але я би ще хотів про цей проект. Він був, цей проект в масштабі, де я сказав, Мінцифри, Нафта, Повернись живим. Він був є ж причини, чому він навіть не продовжив своє життя. А чому причина? Значить, як відбувалися події далі? Далі мене запросив командування безпосередньо і перевів своїм наказом генерал Баргилевич, який був тоді командувачем, його призначеним. І
для мене було дуже великим здивуванням, що, наприклад, через тиждень після мого прибуття, включення в цю всю роботу, генерал Собко, начальник штабу, який от безпосередньо комунікував з цими всіма організаціями, був переміщений на іншу посаду. І генерал Баргілєвич повів якусь таку, знаєте, іншу трошки риторику. По типу, нам не потрібно там взаємодія з цими всіма організаціями, ми все можемо зробити самі. Це звучало до мене як запит, чи можемо ми це зробити самі. І знаєте, коли я це чув, я вже зрозумів, що відбувається, напевно, якийсь шах і мат масштабного проєкту, але я не міг зрозуміти чого. І все. І таким чином ця історія, вона почала трошки пробуксовувати. Ви знаєте, вибачте, що переб'ю вас, я не знаю ваше ставлення до Баргілєвича, але те, що він перетворив, ну не тільки, навіть колись був начальником Генштабу, але я бачив, на що він перетворював ТРО, це взагалі жахливо було. Я вам відверто скажу, мені відчуття, що це, ну скажімо так, це людина, яка не на своєму місці. Може він дуже гарний теоретик, може він гарний діловод, але мені здається, що він не розуміє ані масштабів, не розумів того, що відбувалося. Саме через це були скоєні помилки, які дуже дорого обходяться і сьогодні в Україні. Я думаю, що генерал Баргілєвич діяв не самостійно. Я впевнений, що так як він, всім це відомо, людина з орбіти абсолютного впливу генерала Сирського, я думаю, що вже тоді напруга між діючим головнокомандуючим генералом Залужним та президентом України зростала. Ми знаємо наслідки контрнаступу, де були розпорошені сили, засоби саме завдяки тому, що генерал Сирський мав, як кажуть, напевно, вже на той час ближче доступ до тіла, тому що був зручніший, не сперечався з верховним головнокомандувачем під час планування там контрнаступу або інших операцій. Таким чином став зручнішим для діючого головнокомандуюча. Плюс всі ці аспекти ревнощів, про які також ми можемо говорити відверто, тому що вони навіть сьогодні спостерігаються. Ревнощів верховного головнокомандувача діючого до вже посла України в Великій Британії генерала Залужного. Тому я думаю, що це був безпосередній вплив, і я навіть в цьому переконаний, тому що далі все, що відбувалося далі, воно прямо підтверджує ці мої думки. Знаєте, я ще хочу сказати, що коли почалися ці розмови від Баргілєвича, які я називаю шах і мат масштабного проєкту, спілкуючись з Мінцифри, вони теж це бачили, мабуть, теж це розуміли, і всі інші стейкхолдери. І як можна планувати якийсь масштабний проєкт, якийсь там на певний час наперед, коли немає розуміння, коли сьогодні в нас один колір шапки на голові, як то кажуть, завтра вже інший. Для Мінцифри, я точно пригадую, так як я сказав, що це через дію, для них головним застереженням, яке вони мені повідомляли в наших дискусіях, це було те, що вони не хочуть втратити свій імідж, саме дії, імідж дії. Знаєте чому? Тому що замислом рекрутингу через дію була саме гарантія тому солдату, який подасть заявку, майбутньому солдату, який подасть заявку через дію, що він може обрати свій підрозділ. Він може прийти саме в ту бригаду, яку він обрав, по територіальному принципу, по принципу, що він довіряє командиру. Тобто це вже було на розсуд тої людини, яка має право вільного вибору. Але в зв'язку з тим, що не було розуміння, що це все дійсно, ці домовленості, ці меморандуми мають бути виконані і виконуються безперешкодно, в них не було такої довіри. І це було не безпідставно, тому що ми бачили, що було потім. Потім ця історія закінчувалася тим,
і це вже я навіть спостерігав далі при підготовці пілотів в рамках іншого проєкту, ми брали людей, ми давали їм гарантію, але сухопутні війська, які займалися розподілом далі людей з навчальних центрів по підрозділах, вони робили це на власний розсуд. Таким чином була втрачена довіра від населення, таким чином рекрутинг, звісно, як сама форма поповнення військ, вона себе, не вона себе, а були нерозумні начальники, які дискредитували цей рекрутинг, і ми бачимо, що зараз відбувається. Це також наслідки отих всіх подій. Ну, що я можу вам сказати? Історії, коли пілотів переводили в піхоту, а потім дивувалися, що не вистачає пілотів, або, наприклад, обслугу літаків переводили теж в пілоти, а в піхоту, вибачте, або медиків теж так само, ну тоді не треба дивуватися, що у нас були такі самі проблеми. Притому на всіх напрямках. А потім ми дивуємося, що не можемо залучити в ті чи інші напрямки людей. Але скажіть мені, будь ласка, повертаючись трохи до іншого, взагалі, як ви оцінюєте з точки зору підлеглого дії та рішення головкому ЗСУ в той момент Залужного, розуміючи, які сили, засоби він мав в наявності? Глибоке питання. Важке, я розумію. Тому що, знаєте, відверто, у нас є там хейтери, у нас є фанатики, але ж мені потрібна думка військового, який бачив це зсередини. Бо коли ти не знаходишся всередині, коли ти не маєш досвіду, розуміння, коли ти не маєш профільної освіти, ти сприймаєш все це інакше. Ви, як фаховий військовий, як ви можете оцінити дії Залужного в той момент? Знаєте, я спробую, от ви зараз сказали ключове, що є розуміння фахового військового, і я можу зараз це розложити саме з точки зору воєнної науки, те, що відбувалось під керівництвом генерала Залужного. Але я спробую все-таки людям донести це простими словами. Не влазячи в глибину таких понять, як маневрена оборона, яка, зокрема, проводилася нашими Збройними силами України під час керівництва їх головнокомандуючим Валерієм Залужним. І знову ж таки, це був маневрена оборона, це є такий вид оборони. Це в першу чергу вимушений, я вважаю, спосіб оборонних дій, який базується виключно на чіткому розумінні наявних сил і засобів своїх, тобто своїх можливостей, і противника, який наступає. Тобто, розуміючи, якщо на твоїх 10, умовно, воїнів наступає 1000 воїнів, то тут битися, іти з ними в лобову атаку, наслідки наперед зрозумілі. Але якщо поманеврувати, застосувати військові хитрощі, застосувати наявні засоби ураження під час цих маневрів, то ми всі спостерігали, як ворог він просувався в глиб нашої території певним темпом, але він ніс втрати до того моменту, от ми зараз давайте візьмемо для прикладу Київ, Київську область, цей напрямок. Він ніс втрати до того моменту таким способом, поки на лінії зіткнення, от там на певному рубежі, наприклад, тій самій Бучі, Гостомелі, він вже не був зупинений, бо видахся через те, що ми наносили йому ураження, ми його вимотували такими діями маневреними. Разом з тим, маючи певні засоби, згадайте ті самі Байрактари і Хаймерси, ті резерви противника, які йшли, щоб наростити свій успіх і далі, там, наприклад, заходити в Київ, були знищені там ще в тій оперативній глибині і навіть не перетнули державний кордон України. До чого це призвело? Правильно, це призвело до того, що ворог получив крепко по зубам, по-простому кажучи, від значно меншого противника, я зараз кажу про нас, і був вимушений тікати з нашої території. На цих самих теоріях, про які я зараз говорю, підкріплених реальною практикою того часу, були звільнені і Харківська область, і Херсонська область та інші регіони того часу. А в цілому, я думаю, нікому зараз не представляє складнощів, щоб взяти, почитати
певні статті, певні порівняння, що було і як відбувалося, які кількості територій звільнені, скільки ворога знищено під час керівництва головнокомандуючого Залужного, і що відбувається після того, як його вже перемістили на іншу посаду посла у Великій Британії. Ну, скажімо так, мені завжди військові показували, по-перше, кількість звільнених територій, по-друге, куди рухається фронт, і по-третє, динаміка, і це дуже важливо. Але скажіть, будь ласка, повертаючись все ж таки до історії з вашим проєктом і з цим іншим, наскільки важливою була робота по створенню такої масштабної системи підготовки? Чому запитую? Тому що зараз я чув вже неодноразово, як екіпажі, в яких 4 людини, розділяють по 2 людини на 2 екіпажі, бо не вистачає, хоча вони працюють і далі так само. Не вистачає пілотів. Кажуть, що навіть вже є зенітних дронів в потрібній кількості, а пілотів немає. Тож ще тоді була ідея підготовки, яка не була реалізована. То чи легко та вчасно приймалися рішення, наприклад, тим же самим Залужним в цілому та зокрема до підготовки пілотів БПЛА, і чому зараз така помітна просадка? Звісно, це знову ж таки було стратегічне бачення, стратегічне розуміння розвитку, зрозуміння, що це треба робити наперед. І ці 15 тисяч, які мали бути підготовлені, вони, це ж були не просто цифра вигадана з повітря, це були певні розрахунки. І дивіться, я далі хочу все-таки розповісти в деталях, як далі відбувалася та робота, якою я безпосередньо займався. Але до вашого запитання останнього я хочу сказати, що навіть зараз, вже пройшло 2 роки з моменту того, як Залужний покинув посаду головнокомандувача, навіть зараз потреба в пілотах вимірюється в Збройних силах в цілому тисячами, мабуть, я би сказав, десятками тисяч. Тому порушивши, знаєте, навіть я скажу не так, не порушивши, я розцінюю це як саботаж певний. Саботаж, знаєте, ці міжусобиці, вони завжди були цим каменем, через який спотикалися ще і князі колись. Ми знаємо історію України добре, не будемо заглиблюватись. Отже, в нас, знаєте, ще яка проблема? В нас немає інституційної пам'яті. Тобто, це величезна проблема. Тут я погоджуюсь. Тобто рішення головнокомандувача на той момент Залужного, вони, я вважаю, що саботувалися через оці міжособиці вже наступним головнокомандувачем. І зараз я саме хочу розповісти вже деталі, що відбувалося далі. Тому що після того, як я третій раз скажу, в розмові з Баргилевичем я почув для себе між рядків шах і мат проекту по підготовці 15 тисяч пілотів для Збройних сил України, поступила наступна задача. А давай зробимо це все тільки в рамках Сил територіальної оборони. Це була задача, звісно, що я сказав слухаюсь і приступив до подальшого виконання. В дуже короткий термін мною особисто і ще декількома, буквально 2 офіцерами, була перероблена концепція, була створена нова схема, яку далі я поніс затверджувати по всім головним управлінням Генерального штабу, а це для розуміння зайняло десь тиждень праці мінімум з 4-5 генералами, начальниками головних управлінь, персоналу, підготовки, РЕП, безпілотних систем. Це все треба було погодити, підписати, отримати їхнє добро. Для цього треба було їх переконати, що дивіться, розрахунки, нам потрібно тепер вже 10 тисяч пілотів для Сил територіальної оборони. Все це називалося цілісна система підвищення бойових спроможностей безпілотних літальних апаратів та підрозділів БПЛА та РЕП. Вже 30 січня я отримав розпорядження письмове головнокомандувача Залужного про затвердження цього нового проекту зі всіма схемами, розрахунками. Вся ця схема, я зараз озвучу, вона мала обертатися
навколо новоствореної окремої школи фахової підготовки безпілотних систем та РЕП в силах ТРО. Цю школу потрібно було створити з вже діючого батальйону по підготовці, по базовій загальновійськовій підготовці, тобто піхотний навчальний батальйон, в межах його чисельності. Тобто ніхто не давав на той момент можливості розгорнути якусь школу з більшою кількістю фахівців. І навколо цієї школи, от я зараз озвучу вам цей проект, оберталися командування сил ТРО, тобто робоча група проекту, яку очолював я. 30 січня, до речі, підписав головнокомандувач розпорядження, а вже 2 лютого командувач сил ТРО Баргілевич затвердив наказ про створення цієї робочої групи, до складу якої входило 25 офіцерів, відібраних мною особисто. Це були фахівці з землі, як то кажуть, з бригад, які мали конкретний досвід. І ті, хто зі мною працював, не дадуть мені збрехати, що в тих командах, які я очолював, знаєте, сторонніх людей ніколи не було. Як тільки виявлялось, що людина не професіонал або лінтяй, як кажуть, ми тиснули один одному руки. Відділ РЕП командування сил ТРО був до цього долучений. Управління безпілотних систем, яке мені як заступнику начальника штабу підпорядковувалось безпосередньо, це управління в командуванні сил ТРО. Створювався центр досліджень в силах ТРО, який відповідно вже мав з наукової точки зору всі ці розрахунки, потреби і таке інше, тобто науковий супровід цього проекту. Далі були залучені фахівці з Центрального управління інформаційного забезпечення Генерального штабу, яке потім, до речі, було дуже швидко знищено новопризначеним головнокомандувачем. Це те управління, яке впроваджувало інформаційні системи, всі знають, Дельта, Вежа і так далі, які саме без яких вся ця єдина система польотів не може ефективно існувати. І стріми, і все решта, я зараз не буду заглиблюватись. Створювався і вже почав працювати рекрутинговий центр Сил територіальної оборони, позаштатний. Ми пробивали, як, не знаю, стіну якусь в Міністерстві оборони для того, щоб цей рекрутинговий центр став штатним підрозділом. І все це окрема школа мала готувати пілотів для рот рубаків, давайте буду скорочено, всі знають, що таке рубак, рубаків регіональних управлінь сил ТРО, це окремі військові частини, які створювалися, на них вже була відповідна директива міністра оборони та головнокомандувача, які вже позаштатно діяли, знову ж таки, по принципу, як працювало все ТРО, натягнувши допомоги від всіх можливих волонтерів і спонсорів. Мали купу літаків, літали, бомбили, далі отримали директиву для того, щоб вже зафункціонувати юридично, правильно, на них були підготовлені печатки гербові, тобто все було створено. Вони мали вже офіційно заіснувати до 31 березня, здається, директивою міністра до 31 березня 2024 року. Я далі зупинюсь, що з ними відбулося. На той момент в складі сил ТРО було 30 плюс, 31 чи 32, я вже не пам'ятаю, бригади сил ТРО. В кожній бригаді, до речі, це також був мій напрямок роботи, як командира, який прибув з землі, як кажуть, з досвідом. Я і ще група офіцерів продавлювала питання введення в штати окремих бригад сил територіальної оборони рубаків, взводів безпілотних авіаційних комплексів в батальйонах. Тобто, уявляєте, 31 бригада – це 31 рота безпілотних авіаційних комплексів. В кожній бригаді 5-6 батальйонів, в кожному батальйоні по одному взводу безпілотних авіаційних комплексів. І зараз я навіть не кажу про підрозділи розвідки і підрозділи артилерії, в яких також в штаті були або розрахунки, або відділення безпілотних систем, які там коригували наведення артилерії, або просто вели розвідку. Тобто, це розвивалось просто шаленими темпами. В складі командування сил ТРО також був окремий батальйон безпілотних систем. Це окрема військова частина, яка показувала і досі показує дуже гарні результати
і вже виросла до полка. Щодо напрямку РЕП, також ми працювали над тим і ввели в штат бригад, знову ж таки, роти радіоелектронної боротьби в бригадах і взвода радіоелектронної боротьби в батальйонах. Крім того, це вже от останній елемент, над чим ця вся система, точніше, що мало крутитися в рамках цієї всієї системи цього проєкту, це були батальйони окремі радіоелектронної боротьби, які також, я вже не буду зараз подробиці розповідати, які також мали виконувати дуже серйозні функції, зокрема і по прикриттю об'єктів критичної інфраструктури держави. Від тих самих шахедів та інших ракет, балістичних, крилатих і таке інше. Отже, це все почало функціонувати. Це все створювалося не завдяки, а всупереч. Я маю на увазі зараз, що не маючи ще, працюючи ще тільки документально над цим, що я зараз розповів, тобто створюючи штати, наприклад, цієї окремої школи безпілотних систем, ми вже почали затягувати волонтерську допомогу, шукати інструкторів, витягувати їх, відряджати з бригад інструкторів, майстрів, скажімо так, застосування безпілотних авіаційних систем і комплексів, і вже почали підготовку. Отак це відбувалося. А скажіть, головнокомандувача. Але скажіть мені, будь ласка, а як вплинула заміна головнокомандувача на процеси в ЗСУ в цілому, зокрема на ваш проєкт? Далі про заміну головнокомандувача. 8 лютого, мені не зраджує пам'ять, новим головнокомандувачем став генерал Сирський. 9 лютого Баргілєвич став новим начальником Генерального штабу. Я ще згадую такий, знаєте, для себе складний, напевно, момент, такий морально складний. 9 лютого, ще раніше, був запланований мій ефір на каналі 1+1. Це можете побачити. Значить, цей ефір був запланований в рамках телемарафону, відомого всім, де я вийшов і розповів про наш цей вже новий проект без участі Мінцифри і тих, кого я згадував, під назвою «Крилатий ескадрон». Я тоді отримав дуже, таке для мене не дуже зручне запитання від ведучого на початку. Це було не про дрони, це було питання, а як ви вважаєте, чи заміна головнокомандувача зможе вплинути, як впливає? Знаєте, я завжди казав і кажу, і буду казати, що посада, люба посада, чи верховний, чи головнокомандувач, чи будь-яка, це тимчасове явище для будь-якої людини, бо ми всі не вічні. Тобто це нормальний процес, коли хтось уходить з посади, хтось приходить. Це невідворотній процес зміни керівництва чи будь-якої посадової особи. Але, звісно, що в моїй голові просто кипіли думки стосовно того, наскільки це доцільно робити, наскільки якісною буде заміна головнокомандувача. Тому що, спостерігаючи оці підкилимні ігри, розуміючи наслідки, знову ж таки, розпорошення сил і засобів під час контрнаступу, я розумів, що це просто інтриги, які ні до чого доброго не приведуть. І я не помилявся. Скажіть, будь ласка, а якщо я, можливо, вам щось відомо, що в цей період відбувалося взагалі з інформаційними системами, які також є частиною системи застосування БПЛА. Це, зокрема, про стріми та інші функції ситуаційної обізнаності, які підтверджено ураженням противника. Там теж щось відбувалося? Я знову ж таки продовжу свою думку стосовно, як повпливала заміна головнокомандувача, зокрема на розвиток цього проекту, зокрема на підготовку пілотів, і в тому числі, я зроблю деякі повідомлення про те, як повпливала на інформаційні системи. В цілому, знаєте, коли відбулася заміна головнокомандувача, то
Нам всім було сказано, це закулісна, як би так сказати, розмови ці всі проводили, що новий головнокомандувач сказав, що всі діючі або в процесі, або попередньо затверджені рішення попереднього головнокомандувача запускаються на переогляд, на перезатвердження новим головнокомандувачем, ну, на предмет доцільності там і таке інше. І ми ж читаємо знову між рядків, чому це було зроблено. Тому що, я вже говорив про це, інституційна пам'ять у нас відсутня, у нас немає послідовності, у нас кожен новий начальник приходить, як кажуть в народі, нова мітла по-новому мете. Добре це чи погано, на жаль, в цьому випадку це виявилося дуже поганим, дуже згубним. Тобто, цей проект, він забуксував, майже зупинився, він також і не знайшов належної підтримки від новопризначеного командування Сил ТРО. Змінилися пріоритети. До чого це призвело? От я зараз вже завершу свою думку про школу. На момент перепризначення головкома штат школи безпілотних систем та РЕП, він вже був на фінальній стадії в проєкті директиви міністра оборони та головнокомандувача. Ну, це те, що вже після підписання, після цього створена школа. А якщо вона створена, отже, вона має можливості отримувати відповідні засоби, а не клянчити в волонтерів. Має відповідно можливості укомплектувати всі ті посади інструкторами штатно, а не видьоргувати кожен раз з бригади інструктора в тилову зону, да, де проводиться підготовка. І повірте, інструктори не дуже хотіли їхати, тому що це в першу чергу впливало на їхні фінансові спроможності. Адже в тилу бойові не виплачувалися, а лише гола зарплата, яка ми знаємо, яка на сьогоднішній день мізерна. Солдата зарплата, як була в 23-му чи в 22-му році 21 тисяча гривень максимальна, так вона й досі є. Отже, штат школи після того, як він пішов на перепогодження, я просто бився з цим дуже довго, він був підписаний новим головнокомандувачем Сирським лише 20 червня 24 року. У мене є в моїх чернетках і номера директив міністра оборони, і всі ці дати записані, тому це от факт. Значить, цей штат був підписаний, затверджений директивою, вводився він в дію з середини липня, а завершення формування школи, тобто набуття всіх цих спроможностей, про які я сказав, це інструктори, матзасоби, навчальні засоби, ну, весь цей комплекс заходів, ставилась задача аж до кінця серпня 2024 року. Отже, уявіть, січень 2024 року і кінець серпня 2024 року – це саме ті 8 місяців, про які я говорив на попередньому ефірі, завдяки безглуздим рішенням, я вважаю, саботажем новопризначеного вищого військового командування в Збройних силах, це ті 8 місяців, які ми втратили. Отак. Щодо інформаційних систем, ви задали питання. Головне, це Центральне управління інформаційних систем, воно було також розформоване, знищене, по суті, просто знищене. Знаєте, я правильно розумію, що люди, які прийшли, вони не почали під себе переробляти, вони просто знищили ті здобутки, які були при Залужному. Бо один з найбільших, теж, ну, це окрема історія, але Залужний вважав, що зам по МПЗ не потрібні, нам потрібні фахові військові психологи. І він фактично хотів скасувати цей інститут заступників по морально-психологічному забезпеченню, тому що він казав, комісари, радянські комісари в армії не потрібні. А після того, як Сирський прийшов, все повернулось назад, і про психологів вже забули, які, до речі, дуже потрібні наші військові. Бориславе, я тут трошки уточню. Цей інститут Залужним не скасовувався. Він отримав нову назву, він отримав новий подих, він отримав нові вектори розвитку. Так, я ж кажу, він скасував комісарів і намагався перетворити їх на військових психологів.
Так. Тобто генерал чітко розумів, що на полі бою комісар, який приходить і розповідає, як раніше, за родину, за Сталіна, це не діє. Тут треба інші способи та методи використовувати. Зокрема, от ви пам'ятаєте, були введені там групи контролю бойового стресу. Так, це були фахівці, психологи. Ну, ми їх шукали, це було дуже складно, але ми от на той момент ми змогли цю систему налаштувати саме так, як вона давала максимальний ефект. Це була конкретна робота з людьми, і з точки зору вже не просто гасел, а з точки зору, от як людина має себе вести. Це була дієва допомога солдату на полі бою в кінці кінців. Я ще все-таки завершу також свою думку стосовно інформаційних систем. Головним завданням цього управління це було впровадження, ну, на мою думку, я не читав їхніх замислів і планів, але я бачив цю роботу, я з ними співпрацював і, отже, можу робити такі висновки. Це було впровадження єдиної системи, яка забезпечувала би виконання всіх цих задач з точки зору обміну інформації, знову ж ці платформи, стріми і все решта. Але навіть я вже став з певним заручником, знаєте, цих інтриг, які відбувалися вже от на рівні тоді командування СЛТРО. Тобто з'являлися якісь очі, багато хто чув про них, ходив, оббивав пороги, відомий в певних колах, і зараз, як же ж позивний, тихоход, і ці очі намагався впарити. Що це? Я навіть їздив з ним там в певні райони, зони Чорнобиля, де, знаєте, по дорозі мені розповідалося, що дивіться, яка це класна система, як ми зараз вам покажемо щось таке, чого ви, напевно, в житті не бачили. Ну да, я побачив 2 монітора і одну людину, яка намагалася мені розповісти, мені, який до цього, знаєте, там, як я згадав, 70 екіпажів було в бригаді, да, і я бачив 50 кілометрів кожної куч, кожне дерево, намагався мені на 2 моніторах і з допомогою 2 бортів пояснити, що вони контролюють там дуже велику територію. Ну, тобто, і завдяки саме цим новим системам, які намагалися втюхати. Це, знаєте, виглядало як такі, коротше, комерційні кроки, а військове керівництво новопризначене, бо саме вже під час появи нового військового керівництва почалися ці ходіння-бродіння. Ну, вони зайняли таку позицію, мені здається, можливо, хто більше запропонує, я не знаю. От якось це виглядало саме так, з моєї точки зору. Але ну, от на сьогодні я знаю, що незважаючи на те, що знищено, все-таки більш-менш от на сьогодні, більш-менш там вже, знаєте, вимальовується якась картинка з тою самою Дельтою, вона вже пройшла всі випробування і визнана, наскільки мені відомо, одною з найкращих, то, що зараз працює. Пане Олександре, щоб поставити крапку не на такій сумній ноті, скажімо так, наскільки взагалі зараз ситуація з силами безпілотних систем, наскільки ситуацію можна виправити, наскільки у нас все ж таки ситуація на перспективу? Тому запитую, в мене був в ефірі генерал Кривонос, який довів, що в Росії відкриваються нові навчальні центри для пілотів. Вони планують воювати далі. Нові. Їм не вистачає тих, які в них були раніше. Створюються нові навчальні центри і масштабуються наші технології. На жаль, ми знаходимо щось, а росіяни потім це використовують і масштабують. То чи можна виправити ситуацію і щоб зрозуміли наші глядачі, чи все так погано? Ситуацію можна виправити, я вважаю, завжди. І в будь-який момент. Але для цього треба відкинути в сторону інтриги, відкинути в сторону ревнощі і почати цілеспрямовано працювати. Що зараз відбувається з нашими силами безпілотних систем? Ну, дивіться, тут же ж треба розрізняти. Є
окремий рід військ Сили безпілотних систем, а є підрозділи безпілотних систем, я перераховував, і в складі кожного організму військового, тобто бригади, батальйону, це і окремі роти, окремі взводи, і також розрахунки чи екіпажі в артилерійських підрозділах, в розвідувальних підрозділах. В цілому, я вже казав, що на сьогоднішній день, з того, що мені відомо, потреби в пілотах, ви також про це сказали, що і зенітних дронів у нас зараз з'явилося, і там різних інших, і знову ж таки заводи відкриваються за кордоном. Тобто іде певне забезпечення. Я не можу зараз сказати, наскільки воно відповідає потребі сьогоднішнього дню. Я про забезпечення зараз кажу. Але потреби в пілотах вимірюються десятками тисяч. Це я точно знаю, точно розумію. Що для цього треба робити? Звісно, тут, тобто виходить зараз наш противник, те, що ви озвучили, про те, як в них це відбувається, виходить наш противник, він іде правильним шляхом, я вважаю, а ми через ці інтриги, через це все, що відбулося в зв'язку з заміною головнокомандувача, в зв'язку з напруженими відносинами з Верховним головнокомандувачем, ми ось отримали, і от я безпосередньо відповідаю за ті 8 місяців, про які я конкретно, на конкретних фактах сьогодні розповів. Ми їх втратили, ми мусимо наздоганяти, в нас немає іншого виходу. Ми знаємо, що сьогодні відбувається на полі бою. Ми знаємо про всі ці кіл-зони, які я згадував про 10-кілометрову, все ж від дальності польота цих БПЛА. То сьогодні ми знаємо, що вона вже виросла в 30-кілометрову зону. Тому воно так і далі буде відбуватися. Але чи ми зможемо ефективно це зробити при таких підходах, які далі спостерігаються, в мене є, на жаль, сумніви. Знаєте, я закінчу словами наше спілкування на аналогії з заявами двох президентів. Я хочу, щоб війна закінчилася за місяць. Це Трамп заявив у розмові з Зеленським. А Зеленський сказав, що сподівається на завершення війни цього року. Я теж хочу, як Трамп, він же хоче, я хочу виграти $1 мільйон у лотереї. І сподіваюся, як Зеленський вже сподівається, виграти до кінця цього року. Але щось мені підказує, що одних моїх бажань та сподівань замало. Треба як мінімум купити лотерейку. Тож, до речі, це відноситься і до Трампа, і до Зеленського. Одних сподівань мало. Для того, щоб досягнути результату, потрібні дії. І якщо в нас є дефіцит пілотів, то цей дефіцит треба зменшувати. За рахунок створення нових навчальних центрів, підготовки пілотів, їх забезпечення. І от тоді і бажання Трампа, і бажання Зеленського буде реалізовано. До речі, як і бажання народу України. Пане Олександре, вам я хочу подякувати за цей ефір, за ваш час, за розлоге пояснення, щоб люди розібралися. Бо інколи мені пишуть, а як відбувається, що ми перше все знаходимо, а потім все просто от якось так. Ви пояснили, як це сталося на окремому напрямку. Сподіваюсь, що висновки будуть зроблені. Вам дякую. До нових зустрічей. До побачення. До побачення. Друзі, ну що, ви отримали багато інформації. Далі працюйте з нею, працюйте, щоб розібратися в цій ситуації остаточно і зрозуміти. Якщо залишати все як є, ситуація на нашу користь не покращиться. Тож, зрозуміло, як треба мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив для держави і суспільства. Головне не імітувати бурхливу діяльність, а працювати в цьому напрямку. Ну і дякую вам, що ви підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Але головне за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.